Микола носов Незнайко на місяці. ЧАСТИНА ШОСТА. Розділ дев'ятий Як Незнайко зустрівся з Фіглем і Міглем. Врятувавшись від переслідування, Незнайко щодухо помчав по вулиці, огороджені з обох боків високими парканами. За парканами безперервно гавкали собаки. І незнайкові здавалося, що люті пси все ще женуться за ним. Від страху він навіть не помічав, де біг, і почав потрошки заспокоюватись аж тоді, коли опинився на вулиці з пожвавленим рухом. Тут тільки він оглянувся і побачив, що позаду вже нема тих собак, які так налякали його. Скрізь по тротуарах ходили місячні коротунчики ніхто нікуди не біг, ніхто ні за ким не гнався. Ніхто не чинив проти незнайка ніяких ворожих дій. Тут уже не було глухих парканів, по бо обидва боки вулиці стояли високі будинки, на нижніх поверхах яких містилися різні магазини. Непомітно настав вечір скрізь засвітилися ліхтарі, м'яким приємним світлом спалахнули вітрини магазинів, на стінах будинків засяяли, замерехтіли різнобарвними вогниками світлові реклами. Щодалі, що далі йшов незнайко, то ширшими ставали вулиці, вищими будинки, красивішими магазини і яскравішими вогні реклам. Поперек вулиць простяглися ажурні металеві арки і віадуки, на яких були різні атракціони гойдалки, каруселі, спіральні спуски, стрибаючі коники, літаючі велосипеди, а також чортові колеса різних систем і розмірів. Усе це крутилося, гойдалося, хиталося, стрибало, брикалося і сяяло тисячами яскравих електричних лампочок. Особливо серед усієї цієї краси вирізнялося величезне чортове колесо, яке не тільки оберталося, як звичайне чортове колесо, а водночас іще й хилеталося на всі боки, наче збиралося впасти на голови перехожих. Тисячі коротунчиків дерлись угору по сходах, щоб погойдатися на гойдолках, потрястися на заводних дерев'яних кониках, проїхатись над вулицею по канату на спеціальному велосипеді, покружляти на каруселі або хоча б на чортовому колесі. Внизу, вздовж тротуарів, були виставлені криві дзеркала, і кожен міг хто нареготатися, дивлячись на свою видовжену, сплющену. Або страшенно перекривлену фізіономію. Тут, же біля численних їдалень і кафе, просто на тротуарі стояли столики, Коротунчики сиділи за столиками і вечеряли, пили чай, каву або газовану воду сиропом, їли морозиво, або ж просто заїдали. Деякі тут таки танцювали під музикою, яка гриміла з усіх боків. Офіціанти та офіціантки бігали статтями між столиками. І приносили бажаючим різні страви. Побачивши коротунчиків за вечерею, незнайко згадав, що давно вже хоче їсти. Недовго думаючи, він сів за вільний столик. Зараз же до нього підбіг офіціант в акуратненькому чорному костюмі і спитав, що б він хотів з'їсти. Незнайко захотів з'їсти тарілочку супу, після того попросив принести порцію макаронів з сиром, потім з'їв ще дві порції голубців, Випив чашечку кави і закусив полуничним морозивом. Усе це було надзвичайно смачне. Наївшись, Незнайко відчув себе щасливим і добрим, від радості йому закортіло заспівати або зробити кому-небудь щось дуже приємне він сидів за столиком, слухав музику, дивився на коротунчиків, які танцювали, розглядав тих, що сиділи за сусідніми столиками. Всі вони жваво розмовляли і весело сміялись. У всіх були добрі привітні обличчя, і цей чорненький коротунчик, що приносив незнайкові їсти, теж дуже привітно позирав на нього. Що ж, тут цілком добре, добродушно подумав незнайко, видно, і на місяці живуть добрі коротунчики. Все, що сталося з ним доти, вже здавалося йому непорозумінням чи безглуздим сном, про який не варто було й згадувати. Підвівшись за столу і помахавши здалеку офіціантові на прощання ручкою, незнайко пішов собі. Але офіціант швидко наздогнав його і, чемно всміхнувшись, сказав Ви забули, дорогий друже, про гроші. Про що? з приємною усмішкою перепитав незнайко. Про гроші, дорогий друже, про гроші. Про які, дорогий друже, гроші? Ну, ви ж повинні, дорогий друже, заплатити гроші. Гроші? Розгублено мовив незнайко. А що це таке, дорогий друже? Я, якби це сказати, вперше чую таке слово. Усмішка вмить зникла в офіціанта з обличчя, він навіть якось неприродно зблід від люті. Он ну, воно що? пробурмотів він. Уперше чуєш таке слово? Ну, це тобі так не минеться. Схопивши незнайка за руку, він одтягнув його вбік. І, діставши з кишені свисток, пронизливо засвистів. Одразу ж десь із темряви вискочив коротунчик у синьому мундирі з блискучими металевими гудзиками і в мідній касці на голові. В руках у нього був замашний гумовий кийок, а біля пояса пістолет у кубурі. – Пане поліцейський, ось цей не віддає гроші, поскаржився на незнайка офіціант. Як ти смієш не віддавати гроші, тварино? загорлав поліцейський, упершись руками в боки і випнувши вперед товстий живіт. По перше, я не тварина, з гідністю відповів незнайко, а по-друге, у мене немає ніяких грошей. Я ніяких грошей у нього не брав і навіть не бачив. А оце ти бачив? спитав поліцейський і тицнув незнайкові під ніс гумовим кийком. Незнайко мимоволі відкинув голову назад. Що це по-твоєму? спитав поліцейський. Ану, понюхай. Незнайко обережно понюхав кінчик кийка. Це, мабуть, гумова палиця, пробурмотів він. Гумова палиця. перекривив поліцейський. От, видно, що ти осел. Це вдосконалений гумовий кийок з електричним контактом. Скорочено – УГКЕК». Ану, стій, струнко, скомандував він. Струнко мені, і без ніяких балачок. Незнайко машинально підвів голову і витягнув руки. Поліцейський тицнув йому кінчиком кийка в лоб, почувся тріск. Незнайка вдарило електричним струмом і так сильно, що іскри полетіли з очей. У голові загуло, і він захитався, не маючи сили встояти на ногах. Схопивши незнайка за комір, Поліцейський почав нишпорити у нього в кишенях і, нічого не знайшовши, потяг його крізь натовп, що вже збирався довкола. Розійдись і ніяких балачок! кричав він, погрозливо розмахуючи кийком. Натовп одразу розійшовся. Поліцейський потяг незнайка по вулиці, звернув у вузенький провулок і зупинився біля чорної поліцейської машини. Схожою на автофургон з невеликим загратованим вікном у кузові. Відчинивши навстіж дверцята, він владно кивнув незнайкові пальцем і, насупивши брови, сказав Фіть, фіть. А що це значить, фіть, фіть, не зрозумів незнайко. А те значить, що скоріше залазь у кузов, поки я не розізлився, загорлав поліцейський. Побачивши, що незнайко загаявся, він з такою силою штурхонув його в спину кийком, що той з торчма полетів у кузов. Не встиг незнайко збагнути, що сталося, як дверцята за ним зачинилися. Піднявшись з брудної запльованої підлоги, незнайко натиснув дверцята плечем, але вони не відчинялися. Тоді він щосили забарабанив у дверцята кулаком і закричав Гей, що тут у вас робиться? Проте поліцейський не відповів йому, а сів у кабіну поруч з водієм і скомандував Швидко в поліцейське управління. Двигун загуркотів, автомобіль застрибав по бруківці і за чверть години незнайко був уже в поліційному управлінні. Поліцейський, якого, до речі, звали Фіглем, здав незнайка з рук до рук другому поліцейському, якого звали Міглем. Поліцейський мігель був браний у такий самий мундир, як і фігель, тільки ґудзики на його мундирі були не такі яскраві, як на мундирі фігля. Це, напевно, пояснювалось тим, що служба поліцейського мігля була не на відкритому повітрі, а в закритому, погано провітрюваному приміщенні, від чого метал, з якого були зроблені ґудзики, поступово вкривався окисом і тьмянів. Усі стіни цього приміщення були заставлені високими шафами, в яких були відомості про різних злочинців. Посеред кімнати стояв міцний дубовий стіл з масивними прямими чотирикутними ніжками. Позаду столу з одного боку стояв фотографічний автомат для виготовлення фотокарток, з другого боку рентгенівський апарат, за допомогою якого просвічували заарештованих наскрізь. Щоб знати, чи, бува, не приховали вони крадених коштовностей у себе в шлунку, заздалегідь проковтнувши їх. Біля дверей стояла так звана штафірка, тобто прилад для вимірювання зросту злочинців, що складався з довгої, установленої на підставці вертикальної рейки з поділками та рухомої планки. На столі стояли телефонний апарат, скринька з чистими бланками для реєстрації заарештованих. Плоска коробочка з чорною друкарською фарбою, щоб робити відбитки пальців, і мідна казка мігля. Для точності треба сказати, що мідна казка мігля блищала не так яскраво, як казка фігля. Ця обставина особливо впадала в очі, коли фігль, зайшовши до кімнати, зняв з голови казку і поклав її поруч з казкою мігля. При цьому виявилося ще й те. Що мігель і фігель були дуже схожі один на одного, обидва вилицюваті, широколиці, в обох низькі ловби і темне, жорстке підстрижене їжаком волосся, що починалося мало не від самих брів. Незважаючи на зовнішню схожість, характери фігля і мігля були зовсім різні. Якщо Фігель був коротунчиком сердитим і не терпів за його власними словами ніяких балачок, то Мігель навпаки любив поговорити і навіть пожартувати. Як тільки двері зачинилися за Фіглем, Мігель сказав незнайкові «Осмілюся вам доповісти, голубчику, що в усьому поліційному управлінні перша персона це я, бо перше, що ви бачите, опинившись тут, це не що інше, як моє обличчя. Хе-хе-хе-хе-хе. правда ж дотепний жарт? Не давши незнайкові відповісти на поставлене запитання, він мовив далі. Моїм найпершим обов'язком є встановити особу кожного спійманого злочинця, тобто, в даному разі, вашу особу. Але ж я не злочинець, заперечив незнайко. Усі так кажуть, голубчику, урвав його Мігель. Бо мета кожного злочинця заплутати поліцію, заморочити їй, так би мовити, голову і скориставшись цим утекти. Повинен, однак, попередити вас, голубчику, що вам це не вдасться, оскільки у нас винятково точні методи розслідування злочинців, і ви зараз у цьому пересвідчитесь самі. Прошу вас назвати своє ім'я. Не От бачите, сказав Мігель. Ви кажете, що вас звуть незнайком, але звідкиля я можу знати, що незнайко це справжнє ваше ім'я. Може, під ім'ям Незнайка ховається якийсь небезпечний злочинець, адже злочинці люблять міняти свої імена. Ось і ви, приміром, сьогодні ви, для прикладу, кажу, незнайко. Завтра все знайко, післязавтра ще який небудь Чортопхайко. «Хе-хе, правда ж дотепно. Спробуй тут розберися. Ми ж однак у всьому прекрасно розберемося. Смію звернути вашу увагу на ці три шафи. В них зберігаються у нас описи всіх злочинців, з якими нам коли-небудь доводилося мати справу. Але коли ми почнемо шукати опис вашої особи в усіх трьох шафах, то не впораємося з цим і за три роки. Для прискорення розшуку ми ділимо всіх злочинців на три категорії в першій шафі у нас описи злочинців, у яких високий зріст, у другій середніх, а в третій низеньких. Щоб знайти ваш опис, ми повинні виміряти ваш зріст. Але у вас не може бути мого опису адже я тільки сьогодні прибув на вашу планету, пробурмотів незнайко. Усі так кажуть, голубчику, абсолютно всі. Вигукнув Мігель, навіть не слухаючи, що говорив Незнайко. Усі так кажуть, голубчику, абсолютно всі. Вигукнув Мігель, навіть не слухаючи, що говорив незнайко. Ось прошу вас стати на хвилинку до штафірочки. Отак. Стійте смирненько, п'яточки вкупі, руки витягніть униз. Кажучи це, Мігель поставив незнайка потилицею до вертикальної рейки. І, опустивши йому на голову рухому планку, примітив поділку, на яку показувала стрілка приладу. Так, мовив він, ваш зріст виражений у стандартних вимірювальних одиницях, дорівнює 72, отже, ви коротунчик середнього зросту і шукати ваш опис треба в другій шафі. Однак це ще не все. Як ви самі можете присвідчитися, в кожній шафі у нас троє відділень. У верхніх відділеннях кожної шафи у нас зберігаються коротунчики з великими головами. В середніх відділеннях коротунчики із середніми головами, і нарешті в нижніх коротунчики з маленькими головами. Вимірюємо окружність вашої голови. Отак. 30 одиниць. Бачимо таким чином, що у вас голова велика. Вас, виходить, треба шукати у верхньому відділенні, але й це ще не все. В кожному відділенні, як бачите, по три полиці: на перших полицях у нас скрізь коротунчики з довгими носами, на других із середніми, на третіх із коротенькими. Вимірюємо ваш ніс і бачимо, що він завдовжки лише 2,5 одиниці, тобто коротенький. Ваш опис виходить, треба шукати на третій полиці верхнього відділення другої шафи. Це вже справжня дрібниця, оскільки бланки з описами розміщені відповідно до зросту. Нас не цікавлять злочинці, у яких зріст 70 і 71, відкидаємо їх. Нас не цікавлять голови двадцять вісім і двадцять дев'ять, відкидаємо. Нас не цікавлять носи два і півтора, відкидаємо. А ось і ваш бланк. Усе точно зріст сімдесят два, окружність голови тридцять, ніс два з половиною. Знаєте, хто ви? Хто? злякано спитав незнайко. Знаменитий бандит і грабіжник на ім'я красунчик. Який пограбував 16 поїздів, учинив 10 збройних нападів на банки, сім разів тікав із тюрем, останній раз утік минулого року, підкупивши охорону, і вкрав за весь час коштовностей на суму 20 мільйонів фертингів, радісно всміхаючись повідомив Мігель. Збентежившись, незнайко замахав руками. Та що ви? Що ви? Це не я. вигукнув він. Та ні, ви, пане красунчику, чого ви соромитесь? Маючи стільки грошей вам нічого соромитися, думаю, що від двадцяти мільйонів у вас дещо лишилося, дещо ви, звісно, приховали. Та дайте ви мені з цих ваших мільйонів хоча б сто тисяч, і я відпущу вас. Адже ніхто, окрім мене не знає, що ви знаменитий грабіжник, красунчик. А замість вас. Я засаджу в тюрму якого небудь волоцюжку, і все буде гаразд, чесне слово. Запевняю вас, ви помиляєтесь, сказав незнайко. Ну, от, соромно вам, пане красончику, невже вам шкода якихось там ста тисяч. При таких доходах, як ваші, я б і двохсот не пошкодував, аби лиш бути на волі. Ну, дайте хоч п'ятдесят тисяч, ну, двадцять. Менше не можу, чесне слово, дайте двадцять тисяч і забирайтеся собі під чотири вітри. Просто не розумію, про що ви говорите, розвів руками незнайко. Я не красунчик і. Знаю, знаю все, що ви скажете, перебив Міголь. Ви не красунчик і ніяких грошей не брали, але ось тут на бланку все ваше. Зріст сімдесят два. Ваш зріст чи не ваш? Голова тридцять. Ваша голова. Ніс, два з половиною, і ще фотокарточка ваша тут. Незнайко глянув на карточку, яка була приклеєна до Бланка, і сказав Це не моя фотокарточка, я зовсім не схожий на коротунчика, який тут знятий. Правильно, зовсім не схожі. А чому? Та тому, що ви змінили свою зовнішність. У нас, голубчику, за гроші все можна зробити, і зовнішність свою змінити, і навіть носа іншого собі приростити. Такі випадки вже бували. Я не прирощував собі іншого носа, обурено відповів незнайко. Усі так кажуть, голубчику, повірте мені. Ну, та гаразд, не хочете дати двадцять тисяч, дайте хоч десять. Попадете в тюрму, там із вас дорожче візьмуть, там обдеруть вас, як липку, із мільйонера ви обернетесь на старця й будете плакати гіркими сльозами. Ну дайте хоч п'ять тисяч, хоч тисячу. Що ж ви хочете, щоб я вас даром відпустив? Ні, доведеться помістити вас на кілька деньків у таке лажне відділення. Там ви, можливо, одумаєтесь, а зараз ми виконаємо деякі формальності. Діставши із скриньки чистий бланк, Мігель записав на ньому незнайкове ім'я, проставив зріст, розмір голови і носа, зняв з нього фотокарточку, просвітив рентгеном. Після чого вимазав йому обидві руки чорною фарбою і примусив залишити відбитки пальців на бланку. Ми пошлемо відбиточки ваших пальчиків на експертизу і порівняємо їх з відбитками пальців красончика. Тоді, сподіваюся, ви самі впевнитеся, що ви це ви, тобто красончик, і перестанете сперечатися. А тепер я змушений з вами розпрощатися. Мігель натис кнопку електричного дзвінка і в дверях з'явився поліцейський дригель. Таке ж вилицювате, тупувате обличчя з низьким лобом і підстриженою їжаком чуприною. У каталашку. коротко наказав Мігель, махнувши рукою на незнайка. Дригель похмуро зиркнув на незнайка і розчинив перед ним двері. Фіть, фіть. Побачивши, що незнайко хоче щось сказати. Він погрозливо махнув гумовим кийком і прокаркав, наче ворона шай, тобі кажуть, і ніяких бабалачок!» Зрозумівши, що балачки справді не дадуть користі, незнайко махнув рукою і вийшов за двері. Розділ 10 У Каталашці Такелажним відділенням або просто Каталашкою, як її охрестили самі ЗААрештовані. В поліційному управлінні називали величезну кімнату, схожу на корабельну комору, де на численних полицях зберігалися всілякі корабельні снасті, що звуться просто такелажем. Різниця була тільки в тому, що на полицях тут лежали не корабельні снасті, а звичайнісінькі коротунчики. Посеред каталашки стояла чавунна грубка. Від якої через усе приміщення тяглися довгі жерстяні труби. Навколо грубки сиділи кілька коротунчиків і пекли в гарячому приску картоплю. Час від часу хтось із них відчиняв чавуні дверцята, витягав із приску спечену картоплину і щосили дмухав на неї, перекидаючи з руки на руку, щоб скоріше остудити. Інші коротунчики сиділи на полицях або просто на підлозі, і займалися кожен своїм ділом. Хто озброївшись голкою, латав свою стару одежину, хто грав із приятелями в розбивалочку або розповідав бажаючим послухати сумні пригоди із свого життя. Приміщення було без вікон і освітлювалось одною єдиною електричною лампочкою, що висіла високо під стелею. Лампочка була тьмяна і світила, як кажуть, тільки собі під ніс. Щойно незнайко опинився в каталашці, і двері за ним зачинилися. Він став протирати руками очі, намагаючись хоч що-небудь побачити в темряві. Глузду в цьому було мало, він тільки розмазав по обличчю чорну фарбу, якою були вимазані його руки. Побачивши нового прибульця, кілька найцікавіших коротунчиків посхоплювались із своїх місць і підбігли до нього. Незнайко злякано позадкував і, притиснувшись спиною до дверей, Приготувався захищатися. Роздивившись його вимазану фізіономію, коротунчики мимоволі розсміялися. Незнайко зрозумів, що боятися нічого, і його обличчя теж розпливлося в усмішці. За що тебе до нас? На чому ти попався? почали розпитувати коротунчики. Сам не розумію, братики. зізнався незнайко. Кажуть, украв 20 мільйонів сам не знаю чого, чи то Федриків, чи Фертиків. Гучний сміх заглушив його слова. Напевно, фертингів, додав хтось. От от, братики, фертингів, а я чесне слово, навіть не знаю, які вони, оті самі фертиги, фентриги. Усі добре знали, що фертинги це гроші, тому незнайкові слова були сприйняті за дотепний жарт. То я бачу жартівник, мовив незнайкові коротунчик, що стояв попереду всіх. Він був без сорочки. Якраз у ту мить, коли незнайкові війшов, він зашивав на сорочці дірку і тепер так і стояв з голкою в руці. Ну, припустимо, що ти і справді нічого не вкрав, вів далі коротунчик з круглою стриженою головою. Але ж за якусь провину тебе все таки схопили? Чесне слово, братики. Ніякої провини не було. Я просто пообідав у їдальні, а цей тип каже давай гроші. А я ж ніяких грошей у нього не брав. Усі знову весело зареготали. Виходить, ти пообідав і не заплатив грошей? Яких грошей? Поясніть, хоч ви мені, братики, що у вас за гроші такі. Ну, досить завів, мовив нарешті хтось. Пожартував і досить. Та я не жартую, братики. Я справді не знаю, які це гроші. Досить, досить. Ти ще скажеш, що з місяця до нас упав. Ні, братики, чому ж із місяця? Я прилетів до вас із землі. Ну, це ти не зовсім вдало придумав, додав той, що був стрижений. А ми з тобою тоді де? Ми ж із тобою і є на землі. Та ні, братики, ви на місяці. Оце дає. Засміявся той, що був без сорочки, а місяць по твоєму де? Місяць же навколо землі. Он де, вгорі. Він показав угору голкою, яку тримав у руці. Місяць це твердь небесна, а земля твердь земна. Про це в кожній книжці написано. А земля наша, ніби дзига, обертається всередині місяця. Зрозумів? Це я знаю, відповів незнайко. Я тільки не знав, що ця ваша земля теж називається землею. Я кажу вам про іншу землю, про планету, яка міститься там далеко, за цим вашим зовнішнім місяцем. То ти, значить, прилетів до нас від тіля?» – з удаваним подивом спитав Стрижений. «Від тіля?» – підтвердив незнайко. Он як? покрутив головою стрижений. То ти піде скоріше братику вмийся, а то ти дуже замурзався, поки летів. Незнайко підійшов до умивальника і почав умиватися під краном. А коротунчики засперечалися між собою. Одні доводили, що незнайко навмисне вигадує різні небилиці, щоб збити з пантелику поліцію, другі казали, що він просто дурник і верзе, що спаде на думку, треті вирішили, що він божевільний. Той, що був без сорочки, запевняв усіх, що незнайко, видно, з глузду з'їхав, начитавшись книжок. А в книжках і справді написано, що за зовнішнім місяцем є якісь величезні планети й зірки, на яких теж нібито живуть коротунчики. От він, напевне, уявив собі, що прилетів до нас із такої планети, божевільні завжди вдають у себе якихось великих людей, знаменитостей або відважних мандрівників. У цей час незнайко закінчив умиватися і спитав А де тут у вас рушник? І ще чого захотів пирхнув стрижений. Тут тобі каталашка, а не готель. Зрозумів, такої розкоші, як рушник, тут не дають. Як же витертись? Висохнеш і так. От якщо хочеш, то посидь біля грубки і висохнеш. Незнайко підсів до коротунчиків, які грілися біля грубки. Стрижений теж сів поруч. То ти і справді не знаєш, які бувають гроші? спитав він незнайка. Справді не знаю, відповів незнайко. Тоді тобі треба показати. Стрижений дістав з кишені кілька мідних монеток. Ось дивися, сказав він. Ця найменшенька монетка зветься Сантик, а оця трошки більша два сантики. Ось іще така монетка теж два сантики. Ось іще дві монети по п'ять сантиків, бачиш? Усього, значить, у мене п'ятнадцять сантиків, а сто сантиків складають один фертинг. А навіщо вони ці сантики? спитав незнайко. Як навіщо? здивувався Стрижений. За них можна купити, що захочеш. Як це купити? не зрозумів незнайко. Ну й дурень. Купити це купити, пояснив Стрижений. От, наприклад, у тебе є капелюх, а в мене бачиш 15 сантиків. Я тобі даю 15 сантиків, а ти мені даєш свій капелюх. Хочеш? Нащо ж мені віддавати капелюх? Відповів незнайко. Капелюх можна носити на голові, а з сантиками що робити? Вони мідні і якісь круглі. От і видно, що ти круглий осел. У кого є сантики, той усе може купити. Ось ти, наприклад, їсти хочеш? Поки що не хочу. Ну, скоро захочеш, а захочеш, то що робитимеш? Будуть у тебе гроші, купиш харчів, а нема грошей, сиди, голодний. Погоджуйся шепнув незнайкові коротунчик з довгим чубом на лобі. Стрига діло каже. А ми з тобою на 15 сантиків купимо картоплі і будемо пекти в приску. Знаєш, яка це смакота. Правильно, підхопив Стрига. Бери гроші покидаю. 15 сантиків добра ціна за такий капелюх. Тобі все одно ніхто більше не дасть. Кажучи, так він зірвав з незнайка його голубий капелюх і вклав у руку монетки. Бери, бери, не сумнівайся. Усміхнувся Чубатий. Зараз ми з тобою картопельки купимо і поїмо на славу. А де, брати картоплю? спитав незнайко. Ти давай сюди гроші, а я все влаштую. Тут, знаєш, усе таки тюрма, а не гастрономічний магазин. Чубатий узяв у незнайка монетки. Десять сантиків він непомітно сунув собі в кишеню, а п'ять сантиків затис у колаці і, підійшовши до дверей, стиха тричі стукнув, брязнув замок. Двері прочинилися, і в них заглянув уже знайомий нам поліцейський Дригель. Слухай, Дриглю. зашепотів Чубатий. Продай, братику, картопельки на п'ять сантиків. Ми хочемо маленький бенкет влаштувати, новачка картопелькою пригостити. Гаразд, давай монету. пробурчав Дригель. Чубатий віддав йому монетку. Двері зачинилися. Через якийсь час вони знову одчинились. І Дригель дав Чубатому паперовий пакет з картоплею. Бачив, як треба. Згрішми, братику, ніде не пропадеш, чванькувато сказав чубатий і висипав з пакета картоплю на підлогу біля грубки. Що це? здивовано спитав незнайко. «Як що? сам бачиш картопля? Чого ж вона така крихітна? Картопля і справді була дуже дрібна. Кожна картоплина завбільшки з квасолину. Незнайко дивився на неї, дивився, і його навіть почав розбирати сміх. Стрига перезирнувся з коротончиками, критькома покрутив пальцем біля свого лоба, немов би кажучи цим, що незнайко з'їхав з глузду. Ачубатий сказав І нічого тут сміятися. Картопля гарна, кращої і не буває. Ну, у нас не така картопля, сказав незнайко. У нас картопля. О! Незнайко розвів руками в сторони, ніби збирався обхопити слона. У нас картопля виростає така, що її із землі не витягнеш. Ми викопуємо ту, що дрібніша, а з великої ніхто й діла не хоче мати, так і лишається в землі. Ну, гаразд, сказав Чубатий. Ми покладемо картоплю в грубку, хай печеться, а тим часом ти розповідатимеш казки. То це зовсім не казки, я правду кажу, відповів незнайко. Це у вас тут усе якесь крихітне, яблука завбільшки з кулачок, груші дивитись ні на що, малина раз лизнути її нема, полуниця, як нігтик, огірки, як пальчик. А у вас ніби більші полуниці? спитав Стрига. У нас полуниці, о. Один коротунчик і не підніме. І малина у нас о. Огірки завбільшки з коротунчиків, помідори теж. А кавуни здоровенні, немов двоповерховий будинок. й навіть не червоніє, сказав хтось. Бреше, як шовком шиє, підхопив Стрига. «Та я зовсім не брешу, братики. От ви самі побачите. Ми привезли вам насіння наших рослин. Там і огірки є, і помідори, і кавуни, і буряк, і морква, і ріпа. А де ж воно те насіння? У ракеті. Ракета де? Ракета там, незнайко показав пальцем угору, на цьому самому вашому місяці. Ха ха ха. пролунало з усіх боків. Гучніше від усіх сміявся той, що зашивав сорочку. Ну, це ти, братику ловко, придумав, сказав він. Спробуйно забратися туди. А хіба туди важко забратися? спитав незнайко. Та поки що, видно, крім тебе, там ніхто ще не побував. То треба щось придумати, сказав незнайко. Ну, так ти думай, братику, думати у нас тут нікому не забороняється. Чому ж ракета десь там, а ти тут? спитав незнайка коротунчик із чорними очима, що неспокійно бігали на всі боки. Ну, ми сіли на поверхню місяця, а потім я пішов з пончиком у печеру, провалився в дірку і опинився тут. Виходить, що ти справді до нас упав з місяця? Справді. Підтвердив, незнайко, а може, тобі все це приснилося? Чесне слово, не приснилося. Ну, якщо не приснилося, то такий випадок треба відзначити, підхопив Стрига. До речі, і картопля спеклася. Ти ж пригостиш своїх нових друзів картопелькою, правда? Тебе як звати? Незнайко. Слухайте, братики, урочисто оголосив Стрига. З нагоди прибуття на нашу планету незнайко всіх пригощає картоплею. Місячні коротунчики схвально загомоніли, з усіх боків потяглися руки і стали вихоплювати з приску картоплю. Біля грубки одразу виникло стовпище. Деякі коротунчики навіть побилися. За мить усю картоплю розхапали і, коли незнайко потягся до грубки, в ній уже нічого не було. Що ж, це невже тобі жодної картоплинки не дісталося? співчутливо запитав Чубатий. Ти пошукай, братику, гарненько, там ще має бути. Та хоч скільки копався незнайко в грубці, він тільки в попіл забруднився. Ну, сам винен, так тобі й треба, сказав Стрига. Вдруге не ловитимеш гав. Тут знаєш, який народ, на ходу підметки відріжуть, носа одірвуть, так що й не помітиш. Дурило ти, роззява. «О, ти мене дурилом не обзивай, образився незнайко. Давай капелюх назад, я з тобою більше не знаюся. Як це давай капелюх? Ти ж мені його продав. Віддавай тоді гроші. Нема у мене ніяких грошей. Братики, гляньте на нього, закричав Стрига. Сам продав мені капелюх, а тепер відбирає назад. Перестань, дурня, корчити, Стриго, віддай йому капелюх. Це ви щобарем навмисно підстроїли так, щоб обібрати його сказав худенький, гостроносенький коротунчик, якого звали козликом. Що? закричав Стрига, наступаючи на козлика. Чуєш, чубарю, що він сказав? Ану, всип йому перцю. Чубар кинувся з кулаками на козлика, але дістав од нього такий удар, що відлетів у бік. Стрига поспішив на допомогу своєму другові, і вони удвох заходилися гамселити супротивника. Кілька коротунчиків кинулися захищати козлика, ще кілька інших почали допомагати чубаревій стризі. Одразу спалахнула загальна бійка. За хвилину вся каталашка вила, верещала, стогнала і кректала від ударів. Багато хто бився, навіть не знаючи, через що все почалося. Двоє коротунчиків залізли на горішню полицю, один з них, перехилившись униз, Лупцював палицею всіх, хто пробігав поблизу, другий плював їм на голови. Якийсь товстенький коротунчик набрав з грубки гарячого приску і намагався запорошити ним очі супротивникам. У повітря літали різні важкі речі кухлі, ложки, миски і навіть черевики. Чавунну грубку перекинули і дим з неї валив просто в кімнату. У всьому цьому безладі ніхто не чув, як клацнув ключ у замку, двері несподівано відчинились, і в каталашку, як вихор, увірвалися четверо поліцейських: дригель, сигель, жмигель і пхигель. Усі четверо були одягнуті у прогумовані електрозахисні плащі з каптурами і озброєні товстелезними, удосконаленими високовольтними електричними кийками. Кинувшись у самісіньку гущу бійки, вони почали штрикати електричними кийками кого в лоб, кого в ніс, кого просто в шию чи потилицю. Електричні іскри, тріскочучи, сипались направо й наліво. Приголомшені електричними ударами, коротунчики падали, мов підкошені. Незнайко теж полетів з торчака, діставши сильний електричний удар у вухо. Чорноокий коротунчик. Який упав поряд з незнайком, штовхнув його рукою в бік і зашепотів Відповзай скоріше. Треба сховатися під полицею, мерщій. Вони обидва відповзли по пластунському вбік і сховалися під полицею, точнісінько, як два таргани в щілині. Не минуло й п'яти хвилин, як усі коротунчики валялися на підлозі, наче поліна. Як тільки хтось із них робив спробу встати, або, хоча б починав ворушитись, усі четверо поліцейських підбігали до нього і починали жалити з усіх боків електричними кийками. Закінчилося тим, що ніхто вже не намагався стати на ноги і навіть не ворушився. Окинувши поглядом переможця поле бою і впевнившись, що всі коротунчики лежать нерухомо, поліцейський дригель набрав з-під крана відро води і залив вогонь. Який усе ще палав у перекинутій грубці. Вся каталашка вмить наповнилась густою парою. Ось вам. пробурчав дригель, кидаючи порожнє відро на підлогу. Тепер і в лазню не треба буде йти. Це зауваження дригля викликало гучний регіт сигля, шмигля і пхигля. Нареготавшись до схочу, поліцейські вишикувалися в одну шеренгу і відступили на вихідні позиції. Грюкнули двері, забрязкотів ключ у замку. Стало тихо, навкруги все ніби вимерло. Потім з під полиць, один за одним, почали вилазити коротунчики, що поховалися там на початку бою. Це були найрозсудливіші мешканці Каталашки, які знали, що, хоч з якої причини виникне бійка, вона неминуче закінчиться появою поліцейських. Від яких перепаде всім без розбору і правому і винуватому. Через деякий час, приголомшені ударами електричних кийків теж почали приходити до тями і розповзатися на свої місця. Відлижавшись на полицях і перепочивши після бійки, всі заходилися розшукувати свої речі і наводити лад у приміщенні. Кілька коротунчиків поставили на місце перекинуту грубку і знову затопили її. Поступово навали лад, познаходили всі речі, тільки Стрига ніде не міг знайти незнайків капелюх. От бачиш, що ти наробив, кричав він на незнайка. Я тобі гроші віддав, а капелюх де? Тепер у мене ні грошей, ні капелюха. Ну, нічого, втішав його чубар. Ми йому цього не пробачимо. Він нам заплатить за капелюха. Завтра ми до нього візьмемося, а тепер пора спати. Вони обидва полізли на свої полиці. До Незнайка підійшов Козлик. Ти, Незнайку, видно, і справді, дурник, навіщо свого капелюха віддав. Чи, може, тобі на острів дурнів захотілося? А який це острів? спитав незнайко. А хіба ти нічого не чув про острів дурнів? здивувався Козлик. Нічого. Признався незнайко, ну то послухай, у нас тут усе можна не можна тільки жити без даху над головою і ходити по вулиці без сорочки, без капелюха чи без черевиків. Кожного, хто порушить це правило, поліція ловить і відсилає до острова дурнів, вважають, що коли ти не здатний заробити собі на житло і на одяг. Значить, ти безнадійний дурень, і тобі місце саме на цьому острові. Деякий час тебе там і годуватимуть, і поїтимуть, і пригощатимуть, чим захочеш, і нічого робити не треба буде. Знай собі їж, та пий, веселися і спи, гуляй, скільки влізе. Від такого безглуздого гаяння часу коротунчик на острові поступово дурнішає, дичавіє. Потім починає обростати шерстю і, зрештою, перетворюється на барана чи на вівцю. Не може бути. вигукнув незнайко. Ну, от, усміхнувся козлик, я тобі кажу правду. Чому ж коротунчики перетворюються на овець? Там, розумієш, повітря якесь шкідливе, все це від повітря. Кожен, хто не працює і живе без турбот. Рано чи пізно стає там вівцею. Багатіям, що живуть на острові дурнів, це вигідно. Спочатку вони витрачають гроші, щоб годувати коротунчиків, дають їм можливість байдикувати, а коли коротунчики перетворяться на овець, їх можна годувати травою, і ніяких грошей уже витрачати не треба. А які це багатії? спитав незнайко. У нас ніяких багатіїв нема. Багатії це ті, у кого багато грошей. А для чого це багатіям, щоб коротунчики перетворювались на овець? Наче ти не розумієш. Багатії примушують стригти тих овець, а вовну продають, великі капітали наживають. А чому багатії самі не перетворюються там на овець? Хіба на них шкідливе повітря не впливає? Повітря, звичайно, впливає і на них, але в кого є гроші, той і на острові дурнів непогано влаштується. За гроші багатій побудує собі будинок, у якому повітря добре очищається, заплатить лікареві, а лікар пропише йому пілюлі, від яких шерсть відростає не так швидко. Крім того, для багатіїв є так звані салони краси. Коли якийсь багатій наковтається шкідливого повітря, то обмерщій біжить у такий салон. Там за хороші гроші йому робитимуть усілякі припарки і притирання, щоб бараняча морда була схожа на звичайне обличчя коротунчика. Правда, ці припарки не завжди добре допомагають глянеш на такого багатія здалеку, наче нормальний коротунчик. А придивишся зблизька простісінький баран. Одне тільки що гроші в нього є, а дурень дурним, чесне слово. Проте нам пора спати. Ходімо, пошукаємо тобі полицю, закінчив козлик. Вони почали тинятися поміж полицями, шукаючи вільне місце. Зненацька хтось торкнув незнайка за плече. Незнайко підвів голову і побачив на горішній полиці чорного окого коротунчика. Який допоміг йому сховатися від поліцейських під лавкою. Залазь сюди. зашепотів чорноокий. Тут поряд полиця вільна. Незнайко швиденько заліз на полицю. Ти незнайко, тримайся біля мене, сказав чорноокий. Я тебе не дам скривдити. А то ти, видно, і справді звідки лязь здалеку, і зовсім не знаєш тутешніх правил. А як тебе звати? спитав Незнайко. Моє ім'я Микс, але ти можеш звати мене просто Мига. Незнайко влігся на полиці і вже хотів заснути, аж раптом згадав про пончика. Матінко. скрикнув він. А пончик же там залишився. Який пончик? здивовано спитав Мига. Незнайко почав розповідати Мизі, як вони летіли в ракеті з пончиком. Мига сказав про це поки що не кажи нікому ні слова, тобі все одно не повірять, і ти тільки зіпсуєш діло. До всього треба братися з розумом по-моєму, тебе тут довго не триматимуть, а ми ось що зробимо. Я дам тобі листа до одного надійного коротунчика, і як тільки звільнишся, підеш просто до нього, він тобі дасть притулок на перший час. А потім ми з тобою зустрінемось і влаштуємо це діло. Не турбуйся, все зробимо. І пончика виручимо, і самі не будемо скривджені. У мене визрів уже в голові план Мига ще хотів щось сказати, але в цю мить очі у незнайка заплющились, і він заснув так міцно, як уже давно не спав. Це була його перша ніч на місяці. Кінець Шостої частини. Далі буде. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!